нами докладається максимум зусиль до встановлення посадових осіб, винних у кровопролитті на Майдані, внаслідок якого загинуло 76 осіб та отримали вогнепальні поранення ще 145 осіб. Як вам відомо, до мого призначення на посаду усіх ці кримінальні провадження розслідувалися окремо. Це було зроблено умисно для того, щоб не дати можливості встановити цілісну картину злочину, штучно розбити його на нібито не пов'язані між собою епізоди та у такий спосіб унеможливити притягнення до відповідальності організаторів вбивства. Тому одним з моїх перших кроків було об'єднання зазначених проваджень одне. З першого дня вступу на посаду було відкрито окремо, було об'єднано ці всі кримінальні провадження в одне, як я вже сказав. І ми виявили, коли ці всі провадження були витребовані з райвідділів внутрішніх справ, що у них не проведено жодної слідчої дії. Мною також було дано доручення, що справи про скоєння масових вбивств, які мали місце впродовж січня-лютого на вулицях Грушевського та Інститутській в місті Києві, були вилучені з провадження органів внутрішніх справ та передані до провадження слідчих особливо важливих справ Генеральної прокуратури України. З урахуванням масштабів злочинної діяльності та їх жахливих наслідків для об'єктивного розслідування у ньому необхідно провести дуже великий об'єм слідчих та розшукових дій. На сьогодні вже допитано понад 1000 осіб, проведено більше 200 поглядів місць події, речей відеозаписів, призначено понад 400 експертиз. Витребувано та оглянуто відеозаписи з всіх підприємств, установ і організацій, розташованих в центральній частині міста Києва. З усіх телеканалів, котрі здійснювали відеозйомку подій протестних акцій, а також від окремих журналістів та учасників подій. Також із мережі інтернету. Відеозаписи подій 20 лютого надані спеціалістам ФБР Сполучених Штатів Америки для перевірки можливостей покращення їх якості застосуванням найсучасніших світових технологій. В ході розслідування справи встановлено злочинну організацію, яка здійснювала масові вбивства людей. Я прошу, зараз на банері вам покажу схему цієї злочинної організації. Наразі Генеральною прокуратурою України підозри про вчинення злочинів, пов'язаних із сказаними подіями, винесені стосовно колишнього президента України Віктора Януковича та колишніх міністра внутрішніх справ України Захарченка, заступника міністра внутрішніх справ України Ратушняка, командувача внутрішніми військами МВС України Шуляка, голови Служби безпеки України Якименка, генерального прокурора України Кшонки, прем'єр-міністра України Азарова. Всі зазначені особи перебувають в міждержавному розшуку. Надіслано документи також до Інтерполу про проведення міжнародного розшуку. Встановлена причетність до вказаних злочинів працівників одного з підрозділів полку міліції БЕР. Їм повідомлено про підозру в перевищенні службових повноважень та вчиненні вбивств мітингувальників. Обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою колишньому командиру та двом бійцям роти спеціального призначення БЕР. Хочу зазначити, що в ході розслідування досліджуються питання щодо джерел фінансування всього комплексу протиправної діяльності, спрямованої на придушення протестного руху, а також організації протидії Майдану із залученням цивільних осіб, так званих тітушок, взаємодії службових осіб вищих органів державної влади із координаторами та виконавцями злочинів з числа тітушок. Силами головного слідчого управління Генеральної прокуратури України розкрито вбивство журналіста Веремея 18 лютого 2014 року на перехресті вулиць Володимирська та Велика Житомирська в місті Києві. На сьогоднішній день затримано одного з злочинців, який вчинив злочин щодо Веремія. Та стосовно ще 7 осіб, організаторів залучення тітушок для нападів на протестувальників, винесено повідомлення про підозру та вони оголошені в розшук. На сьогодні можу повідомити, що слідством встановлені особи, понад 100 осіб, так званих тітушок, які були тоді задіяні. Окремо досліджено питання щодо правомірності застосування до учасників протестів
протестів спеціальних засобів. За наслідками ретельних перевірок, два дні тому порушено кримінальне провадження за фактом перевищення влади та службових повноважень посадовцями Міністерства внутрішніх справ України, міністром внутрішніх справ Захарченком, заступником міністра, керівником апарату Лекарем, директором департаменту матеріального забезпечення МВС України Зінновим, які організували незаконну поставку спеціальних засобів з Російської Федерації. Надалі особовим складом підрозділів МВС України ці засоби були застосовані під час придушення мирних акцій протесту в місті Києві 18-20 лютого, що супроводжувалося насильством, болісними такими, що вражають особисту гідність потерпілих, діями і спричинили тяжкі наслідки. Як ви пригадуєте, це були ці різні засоби, які використовували тоді працівники міліції, в тому числі і гранати з різними предметами, і багато інших заборонених засобів. В межах кримінального провадження перевіряється причетність до цього злочину колишнього прем'єр-міністра України Азарова, який у лютому цього року підписав постанову Кабінету міністрів України, що дозволяла застосовування до учасників мирних протестів водометів при низькій температурі, а також спеціальних засобів, світошумових гранат тощо, без проведення відповідних досліджень та встановлення обмеження щодо пересування громадян у центральній частині міста Києва. Встановлено особи 11 підозрюваних, які зухвало викрали активістів Майдану Вербицького та Луценка, піддали їм жорстокому катуванню та вчинили вбивство Вербицького. Двох з них арештовано, одному обрано запобіжний захід в вигляді особистого зобов'язання, інших оголошено у розшук. Важливим питанням залишається встановлення та притягнення до передбаченої законом відповідальності всіх осіб, причетних до розгону студентів на Майдані 30 листопада 2013 року. Слідчими Генеральної прокуратури України переглянуто кримінальне провадження, в якому фігурують екс-голова адміністрації президента України Андрій Клюєв, екс-заступник керівника Ради нацбезпеки і оборони України Володимир Сінкович, екс-голова Київської міської держадміністрації Олександр Попов, колишній керівник міліції міста Києва Валерій Коляк та двоє його заступників. На сьогоднішній день також їм всім оголошено підозру за вчинення умисних дій незаконних щодо перешкоджання проведенню мирних зборів громадян. Проте, мені дуже на превеликий жаль, але змушений зазначити, що останнім часом суттєво погіршилася робота задіяних у розслідуванні цього провадження підрозділів Міністерства внутрішніх справ України. Існують дані, які дозволяють припустити неофіційну та приховану протидію розслідуванню, яка, можливо, чиниться деякими посадовими особами Міністерства внутрішніх справ України. Незважаючи на доручення Генеральної прокуратури України, не встановлені обставини вивезення чи знищення вогнепальної зброї, яка була закріплена за працівниками спецроти та можливих місць їх переховування. Не з'ясовано обставин знищення документації стосовно закріплення за підрозділом «Беркут» вогнепальної зброї, її отримання та здавання. Не вжито належних заходів до встановлення зброї, з якої скоєні вбивства на вулиці Інституції. Крім того, керівництвом МВС України без погодження із слідчими Генеральної прокуратури України прийнято рішення про відрядження бійців спеціального полку міліції при головному управлінні МВС України в місті Києві, колишній Беркут, до Донецької та Луганської областей для участі в антитерористичній операції. Це, власне, ці працівники міліції, ці працівники Беркуту, які приймали участь, які вчиняли злочин проти учасників мирних акцій. При цьому частина бійців відряджена із зброєю, що перевіряється на предмет скоєння цієї зброї вбивств. Більш того, в травні Міністерство внутрішніх справ до Генеральної прокуратури України надіслано листа про необхідність припинення викликів до слідчих для допиту як свідків працівників міліції і, зокрема, колишнього спецпідрозділу Беркуту, оскільки це, на їхню думку, начебто погано впливає на їх психологічний стан. Така позиція Міністерства внутрішніх справ України та її взаємодії підрозділів органів внутрішніх справ України зі слідчими
у зазначеному кримінальному провадженні значно утруднює отримання швидких та повних результатів розслідування, чого вимагає на сьогодні від нас суспільство і керівництво держави. Я дякую вам за увагу, і зараз я та заступник Генерального прокурора України Олексій Баганець готовий відповісти на ваше питання. Скажіть, будь ласка, а все ж таки, хто віддавав накази розстрілювати 20 лютого людей в голови, в серце, в шию? І хто це був? Це були лише вербутівці, які раніше ви заявляли на прес-конференції? Чи це були якісь інші ще організації або люди, які брали участь у цьому розстрілі? Дійсно, за матеріалами досудового розслідування по цьому кримінальному провадженню, виходить так, що саме 20 числа діями співробітників органів внутрішніх справ в районі вулиці Банкової, в районі вулиці Грушевської, в районі вулиці Інститутської давав доручення безпосередньо міністру внутрішніх справ і, як говорять, його права рука в цих подіях – це його заступник Ратушняк. Ви знаєте про те, що ми саме їм висунули з цього приводу підозру. Це на сьогоднішній день не є таємницею слідства. Про це підтверджують ряд свідків, які допитані в даному кримінальному провадженні. З приводу того, чи встановлена інша зброя, з якої розстрілювалися майданівці в районі вулиці Інститутській, це приблизно десь з 8:20 і десь до 10 години приблизно ранку, то на сьогоднішній день можу сказати тільки те, що ми вже на сьогоднішній день маємо, є конкретні висновки балістичних експертиз. Нам ідентифіковано як мінімум один автомат, що саме з одного автомата у нас було заподіяно смерть 10 мітингувальникам. Це автомат АКМ. Як пояснював вже генеральний прокурор, на превеликий жаль, з самого початку, не дивлячись на це, на нинішні сьогодні звинувачення, на стяганині по цій справі, небажання приймати рішення, я хочу сказати про те, що Олег Юрійович вам дійсно дав правдиву інформацію з приводу того, що станом на 22 лютого, а може на 24 лютого, фактично цими кримінальними провадженнями по факту вбивства цих людей ніхто не займався. Не дивлячись на те, що була лише частина їх зареєстрована у різних райвідділах внутрішніх справ міста Києва, але в цих кримінальних провадженнях не було навіть оглянуто місця події. Тобто 24 числа, коли слідчі Генеральної прокуратури приступили до розслідування цих фактів, у них не було навіть встановлено місць вчинення умисних вбивств. Не було навіть встановлено місць заподіяння вогнепальних поранень учасникам Майдану в районі вулиці Інститутської. Тобто все приходилось розпочинати із чистого аркушу паперу. Не дивлячись на те, що нас звинувачують в тому, що ми не хочемо вилучати гільзи, кулі на місці події, це теж не відповідає дійсності, тому що ми оглядали вулицю Інститутську десятки разів, оглядали як з участю експертів, оглядали слідчі, оглядали процесуальні керівники. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, мені хотілося б погодитися з тим, що говорять багато народних депутатів, голів тимчасових слідчих комісій, багато журналістів про те, що розстрілюють снайперських гвинтівок на вулиці Інститутській. Я не хочу вас розчаровувати, але, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ми не встановили достатньо доказів про те, що дійсно цих 76 осіб, а з них 46 на вулиці Інститутській, були, вибачте, вбиті із снайперських гвинтівок. Так, у нас є відеофайли, де людина лежить за снайперською гвинтівкою, але крім цих слів, речових доказів, що і висновків судово-медичних експертиз, які підтвердили ці висновки, тобто це є беззаперечні докази, ми не здобули. Єдине, що ми категорично впевнені, і для цього є докази про те, що людей розстрілюють на вулиці Інститутській, з автоматів Калашнікова, калібр 7,62. Можна уточнення? Ви бачили, і всі бачили журналісти, як були вбиті люди, чимало людей. Це конкретне попадання в скроню або в шию. Ви маєте на увазі, що це автоматом Калашникова так вбивали? Я не буду з вами спорити. Може, ви кращий спеціаліст по вогнепальній зброї, по пульовій підготовці. Я знаю одне про те, що стріляючи з автомата Калашникова чергами в натовп людей, в групу людей, це є спосіб, який небезпечний для життя багатьох людей. Не обов'язково, що це вівся прицільний постріл з автомата іменно в голову. Вибачте, велася цілеспрямована стрілянина з автоматів на ураження живих
людей, які піднімаються, беззбройних, які піднімаються по вулиці Інститутській, і не з метою заподіяння шкоду працівникам міліції. На сьогоднішній день ми знайшли беззаперечних свідків, об'єктивних, які не тільки спостерігали цю ситуацію, а проводили відеозйомку. Це не є журналісти, не є працівники міліції, це звичайні громадяни України. Так от вони нам зв'язали ці події всі до одного, що ці беззбройні люди, які піднімалися вверх по вулиці Інститутській, вони не хотіли нападати на працівників Беркута, які були біля Жовтневого палацу, потім перемістилися за бетонну барикаду. Вони просто хотіли докинути пляшки із гарячою сумішшю до барикади із резинових шин для того, щоб її підпалити і перешкодити працівникам міліції, які стріляли із за бетонні барикади, стріляти влучно по живих людях. А письмово цей наказ був оформлений стріляти на ураження? Все. Що? Був оформлений письмово цей наказ стріляти на ураження? Ну, я, може, не відкрию вам секрет, а може, кому-то відкрию секрет, то і слухайте, будь ласка. Справа в тому, що ви знаєте, що дуже багато документів, які начебто супроводжували цю всю так звану антитерористичну операцію, вони були знищені. На сьогоднішній день таких оригіналів немає, і хто б його там не дублював у засобах масової інформації, копії і так далі, на сьогоднішній день оригіналу цього документу ні операції «Бумеран», ні операції «Хвилі», про які дехто з народних депутатів так азартно говорить, їх немає наяву. Може, вони їх ховають, але слідству цих документів ніхто не надає. Прошу далі. Марія Томак, День Євромайдан СОС. У мене питання уточнення. Ви сказали про поставки зброї з Росії, яка використовувалась 18-20 числа. Що саме це було? Це були тільки гранати чи якась інша зброя? Тому що ми, наприклад, знаємо, що спецпідрозділ Альфа СБУ, він використовував, мав на озброєнні не ті гвинтівки, які за ними закріплені, що вони перебували на базах. Чи могли вони мати, наприклад, якісь російські озброєння? Які спецпідрозділи використовували саме цю зброю, яка поставлена була з Росії? Що це була за зброя? І які канали її потрапляння в Росію? Ви згадали про Захарченка, тобто це якісь офіційні канали, чи ця зброя є, наприклад, на озброєнні в російських правоохоронних органах, якщо можна детальніше саме це питання. Дякую. Дякую. Ну, що я хочу сказати? Про те, що ті вантажі, яким досліджували слідчі під час розслідування кримінальної справи, вони дійсно стосувалися лише спеціальних засобів. Тобто, це мова йшла про різні види гранати і з застосуванням, в тому числі, хімічних компонентів і застосування вибухових компонентів, світло-шумових гранат. Але щоб ви зрозуміли, що це були такі спецзасоби, які мають більш посилену дію на людський організм, чим ті, які були офіційно дозволені в Україні на підставі постанов Кабінету міністрів. Тому, отримавши ці спецзасоби, тобто, я ще раз підкреслюю, це різного виду, там 6, по-моєму, чи 7 видів гранат різного плану. Але вони були більш потужніші, чим ті, які раніше застосувались органами внутрішніх справ до майданівців. Тому я ще раз підкреслюю, що навіть ми при дослідженні рішення Кабінету міністрів України, а їх організувався, ще раз підкреслюю, саме тодішній прем'єр-міністр Микола Азаров, що вони без погодження, перш за все, з Міністерством охорони здоров'я, вони були винесені на розгляд Кабінету міністрів і, вибачте, були проголосовані, в тому числі, де приймали участь і різного роду представники контролюючих органів. І ніхто з цього приводу ніяких заперечень не висловив. А по даних, по технічних даних цих спеціальних засобів, то виходило так, що ними не тобто вони мають чітко виражену небезпеку для життя і здоров'я людини. І саме прийняттям постанов Кабінету міністрів України, який розширив перелік спеціальних засобів, які можна було застосовувати у боротьбі з протестувальниками, і застосування того ж водомета при низьких температурах, чого раніше не було у рішеннях Кабінету міністрів, ми якраз це кваліфікуємо, що це було зроблено саме для того, щоб силою задавити протести, незважаючи на те, що ці спеціальні засоби, вони дуже шкідливі для організму, можуть заподіяти дуже небезпечні тілесні ушкодження, які можуть навіть потягти за собою смерть. От в цьому плані це було сліджено. З приводу того, що ви сказали, вогнепальної зброї, матеріали кримінальних провадження такого немає. Хоча я дійсно звертав увагу, що засоби масової інформації дехто з
спеціалістів, інколи в лапках про це говорив, що якісь там гвинтівки поставлялися як спортивні, а потім вони щось перероблялися. Нічого ми такого не маємо. Ми знаємо про те, що співробітники «Альфи», які приймали участь у так званій антитерористичній операції, вони були озброєні зброєю, яка за ними була закріплена. Тобто там нічого нового немає. Це так більше для, скоріше всього, або неперевірена інформація, або чиясь фантазія. Я вважаю, що винні особи будуть покарані. На превеликий жаль, єдине, ще раз підкреслюю, підтверджую те, що Олег Ігорович говорив, що нема на сьогоднішній день сприяння нам з боку, перш за все, працівників органів внутрішніх справ. Немає. Мотиви не хочу, це мої особисті домисли, а це треба довести. Мотиви – це інша справа. Але те, що на сьогоднішній день немає до такого належного відношення до супроводження кримінальних справ, це однозначно і це правда. Але я думаю, що я, наприклад, недавно написав листа особисто міністру внутрішніх справ і там особисто виклав свої думки з приводу того, як повинна міліція співробітничати з органами досудового слідства. На превеликий жаль, до сьогоднішнього дня такого співробітництва немає. А це одна із причин, чому нам не вдасться швидше захистити порушені права людей, в тому числі потерпілих в цих акціях. Дякую.